Доброго інформаційного дня! Вітаємо вас в цей святковий день, коли Україна отримала 6-го президента з часу відновлення незалежності в 91-му році. Все, що сьогодні відбувалося, відбувається навіть в ці хвилини, було сказано, а ще цікаво буде зроблено, ми проаналізуємо з політичним експертом Світланою Кушнір. Пані Світлано, доброго дня. Доброго дня. Я вас теж вітаю з 6-м президентом Української Республіки. Анатолій Матвійчук, хороший дуже артист, так? А він каже, що сьогодні дещо помилилися і очільники країни, і очільник парламенту. Він пише, прихід Зеленського означає смерть української політики в її традиційному сенсі. І офіційне настання епохи шоу. Віднині все в країні відбуватиметься за законами шоу-бізнесу. А отже, більшість зарозумілих і занудних політологів мають втратити роботу. Народу більше не потрібні їх величеві коментарі та аналізи. Про все скажуть рейтинги телеканалів і кількість лайків на відповідні події. Ну що, добре, тоді піду до Анатолія, забула, по-моєму, Івановича, да? Володимирович, піду до Анатолія Матвієнка проситися писати йому, да. Піду до нього тоді писати, ну, набирати за ним тексти, якщо йому вже так. Але ні політологи, ні політичні експерти не втратять свою роботу, тому що заяви, дії. І, як ви сказали... Як він сказав, І як сказано, да, події, які будуть відбуватися, ми будемо тлумачити. Інша річ, що, мабуть, треба піти додатково на курси якихось тарологів, я думаю, астрологів, тому що це, або і сценаристів для того, щоб... скажімо так, в лозі ці шоу-бізнесу можна було розтлумачувати і розповідати про те, що відбувається. Власне. Але так, на глибоку аналітику запит завжди був і він залишиться. Окей. Давайте повернемося в ранок сьогоднішнього дня. О 10-й годині. О 10-й годині максимально перекритий урядовий квартал і дотичні кількість поліції вражала. Так, то таких кількостях ми не бачили правоохоронців. Ну, хто його знає. Але найважливіше сталося на 45-й хвилині після цього. На 45-й хвилині, коли надали вступне слово вже заприсяженому президенту України, він урбі ет орбі повідомив наступне. Прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! І усім, хто брав участь в нашому урочистому засіданні. Було весело. Прошу вас звільнити з посади. Не встигли зупинити, бачите, це вже шоу починається вже по-нашому. Так все-таки, 45-та хвилина, виходить, що гарант Конституції так чи інакше розтлумачив 90 статтю Конституції по-своєму, чи як? От ви як пояснили. Скажемо так, це були заяви про наміри. Тому що ми не побачили, власне, я сподівалася, чесно, після того тиску, який команда Зеленського і, власне, сам Зеленський у вигляді роликів робив на наш парламент, якби ми до нього не ставилися, я сподівалася, що прямо на трибуні Верховної Ради під час звернення, в якому він мав би означити засади внутрішньої і зовнішньої політики на наступні 5 років, він підпише указ про розпуск Верховної Ради. В цьому указі мало би бути зазначено, на підставі чого цей розпуск відбувається. Указу не було підписано, тому будемо чекати або найближчі години, або найближчі дні він має з'явитися. Якщо він не з'являється, то тоді, ну, тоді ми бачимо шоу. Справді, ми бачимо шоу. Тому що 2 місяці, про які він сказав, що ми бачили, 2 місяці – це якраз той термін, коли за розписом державного бюджету почнеться фінансування чергової кампанії, фінансування Центральної виборчої комісії, яка має здійснювати дії щодо організації виборчого процесу парламентських виборів 2019 року.
власне, це якраз через 2 місяці за планом Кабміну і починається фінансування чергових виборів. Якщо вони будуть дочасні, ну от питання тоді, яким чином Кабмін буде фінансувати все це, тому що в розписі зараз на сьогоднішній день ці витрати на виборчу кампанію парламентську стоять на липень місяць, а не на травень і не на червень. Добре, тоді що стратегічного ви почули у промові президента? Бо ми бачили, як частина депутатів, в основному, які представляють кращих людей України, тобто колишні регіонали, зривались на ноги і аплодували. Що ж вони такого почули, що аж аплодували? Ну, перше, давайте так, оцінимо промову 6-го президента України як одну з, скажімо так, я не побачила там достатньо глибинних меседжів, окрім деяких. Перший меседж – це те, що ми маємо добиватися миру. І те, що він сказав, що це найбільша і найголовніша мета, щоб на Донбасі перестали воювати і були повернені всі наші військовополонені. Це однозначно питання президентської ваги і державного значення. Тобто правильно означене, окреслене питання. Була заява стосовно того, що нас не 40 і не 45 мільйонів, а нас 65. І тому було звернення до всіх українців за кордоном, для того, щоб вони повернулись в Україну і допомогли відбудовувати Україну. Теж непоганий меседж, який почули за кордоном закордонні українці. Для внутрішніх українців був меседж стосовно розпуску парламенту і було звернення до Кабміну і до міністрів, які не знають, що робити, щоб брали листок, писали заяву і звільнялися. Але в цій ситуації, скажімо, таких правильних для сприйняття громадянами заяв мають бути ще законні підстави. І для того, щоб, якщо навіть міністри вирішать звільнитися, то на їх місце має бути хтось призначений, або вони виконують, або перші заступники виконують обов'язки. А для призначень тих, яких він заявив, звільнити голову СБУ, змінити генерального прокурора, змінити міністра оборони, потрібно 226 голосів в парламенті. Після заяви, що я вас розпускаю, і попередньо поставлених завдань прийняти виборчий кодекс, який не встигають прийняти, прийняти закон про скасування депутатської недоторканності, але його теж не встигають прийняти, тому що він має бути прийнятий, це зміни до Конституції, дві чергових сесії. Да? І третє завдання, яке він сказав, це законопроект, який, до речі, може бути виконано, це вимога, скажімо так, чи порада президента, тут вже треба якось тлумачити, я ж говорю, дивитися на все це, мабуть, на картах розкидати. Стосовно повернення, вірніше, повернення, відновлення статті за незаконне збагачення. І в цій ситуації, коли начебто даються такі поради, настанови або вимоги до Верховної Ради, тут же говорити, що у вас є 2 місяці на те, щоб виконати, і я вас розпускаю, ну, скажімо так, контроверсійні заяви були. Куди пропала одна з обіцянок передвиборчих від Зеленського? Ще законопроект про імпічмент президента. Він колись пропав. Пропав, забули про імпічмент, хоча я думала, що про нього буде заявлено. Так само, як і про зняття не лише депутатської недоторканності, але й недоторканності із посади президента, і з посади суддів. До речі, ці слова теж не пролунали? Ні, не пролунали. До речі, нагадаю, що у нас з судами не дуже добре. 3000 вакантних посад по всій країні. Вакантних посад у нас немає судів. У нас є суд. Для цієї країни достатньо одного суду апеляційного, як сказав би Вовк, який захворів, і ще 32 судді захворіли. Раптово. І не прийшли на переатестацію. А я думаю, чого по Києву оголосили, що ротовірус ходить? Мабуть, звідтіля й почалося. Там навіть не знати, чи це ротовірус, чи з якоїсь іншої частини. Я вам свіже одразу повідомлення, воно має бути тлом всього, що ми говоримо. Ось свіже повідомлення стрічки Інтерфаксу. Апеляційний суд Києва
Ну, от він же і найпопулярніший. Ніхто ж не вірив в те, що щось може бути популярніше, ніж Печерський, виявляється, може. Так? Апеляційний суд Києва призначив розгляд апеляції на вирок колишньому президенту Віктору Януковичу у справі про державну зраду на ранок 13 червня. Так що нас чекає ще багато цікавих новин, як сказав би Андрій Портнов, якби був з нами тут зараз в студії. Ну, він вже ходить по телеканалам, так що не питання, якщо ви його запросите, можливо, він до вас прийде, а можливо, навіть щось скаже. Угу. Але, пане Романе, тут є момент. Окружний суд Києва, прекрасно, що він там намагається щось тлумачити, є спеціалізація суддів. Тлумачення Вовка стосовно того, яка каденція, коли закінчується, дуже дивно. Тому що це не його парафія, це парафія суддів Верховного суду України. Стосовно конституційних норм, він може їх тлумачити, але тоді він має писати у лапках, я тлумачу це як юрист, а не як посадовець окружного суду, як голова. Тому що ці норми має тлумачити Конституційний суд. Ну, тому він побачить, говорить... як людина, яка носить ротовірус і не ходить на переатестацію. Так що все ж по-новому. Ну, лайк поставили, рухаємося далі. Хворіє людина, да. Добре. Пані Світлана, я хочу повернутися до найважливішого питання. Принаймні в соціології, коли наших виборців запитують, що найважливіше, вони говорять про війну. Правда, коли запитують в особистому житті, то про холодильник, але це така штука. Якщо зараз ми послухаємо, то може ви нам з промови дешифруєте, чим ця візія відрізняється від візії Путіна. Давайте послухаємо про мир та війну. І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Там ще було про території. Отже, мир на будь-які компроміси без втрати території. А бо чим це відрізняється? Так, а чим це відрізняється від візії, яку озвучують 5 років, що візьміть взад окуповані території, так? ДНР-ЛНР. Тільки на визначених умовах, які несприйнятні для української держави. От. Уже, здається, буквально там декілька хвилин, десятків хвилин тому офіційний Кремль заявив, що він не буде поздоровляти з інаугурації 6-го президента української держави. Тому питання настання миру на Донбасі, питання припинення війни, яку, як сказав майже дослівно президент Зеленський, не ми почали, але ми маємо закінчити. Питання повернення військовополонених не буде лежати в площині рішення або розчерку пера одного президента Зеленського. Як буде вирішувати Російська Федерація, як будуть вирішувати великі геополітичні гравці, для яких Україна може стати розмінною картою в торгах на великій світовій шахівниці, так воно й буде. І ми будемо до цього, на жаль, підлаштовуватися, тому що Україна на сьогоднішній день не має повної суб'єктності як держава. На жаль, у нас немає такої ні фінансової спроможності, ні геополітичних можливостей, ні, давайте чесно говорити, військової снаги і потужності для того, щоб протистояти самотужки ворогу. Нам потрібна міжнародна коаліція, і ми маємо заручатися підтримкою. От, і тут дуже важливий момент, коли подивитися на рівень делегацій іноземних, які прибули на інаугурацію. Тобто тут вже велика кількість конспірологів в Фейсбуці аналізом займалися, але хочеться все-таки зрозуміти. Нам важливо було побачити в цей день інаугурації 6-го президента певні сигнали, так, зокрема, від американських стратегічних партнерів, від Трампа. Тут міністр енергетики, так, наскільки я розумію, це найвищий посадовець. Рік Пері приїхав. І Курт Волкер. Окрім Пері, так. Але Курт Волкер – це той, хто так чи інакше з Сурковим перемовини по українському російському фронту. Але Сурков майже півроку назад втратив можливість впливати хоч якось і контролювати ситуацію на Донбасі. Так. І другий момент – це, звичайно, країни, які були ядром, називаємо так, санкційної коаліції. Тобто, в першу чергу, нормандські країни – Франція і Німеччина.
Ну, з Німеччини взагалі якось дивна делегація так виглядає, тому що там колишній президент, який, в принципі, в них канцлер головний в країні. Я вже не говорю про те, як про колишню першу леді відгукується всі, хто знає, чим займалася вона. Що це означає? Це що? Якісь витримка паузи, це ляпас нам, чи навпаки, це якісь певні сигнали, які передбачають, що треба тепер заново вибудовувати міжнародну вертикаль? Ви знаєте, перші такі сигнали тривожні надійшли Україні і, власне, новообраному президенту Зеленського ще в період між першим і другим туром, коли європейські партнери, до речі, якраз німецькі політики заявили, що вони хочуть бачити, що президент Зеленський, кандидат Зеленський має довести, що він все-таки незалежний від олігархів українських, які так чи інакше допомагали йому в обранні на цю посаду. Тобто німцям недостатньо те, що він каже, я з Коломойським, ні-ні. От українцям достатньо, а німцям недостатньо, так? Далі. Недостатньо це виявилося і для Рудольфа Джуліані, власне, особистого адвоката Дональда Трампа, який буквально тиждень чи півтора тижні тому звинуватив оточення президента Зеленського в тому, що там є вороги, власне, самого президента Трампа і, власне, навіть Сполучених Штатів Америки. Першу особу він назвав пана Лещенка, народного депутата, через якого зливалася інформація стосовно оборуток. Амбарна книга партії регіонів, так? Так, да. А друге, що було надзвичайно несподівано, тому що взагалі-то міжнародні представники дуже обережно висловлюються, так скажу, еківоками або так намьоками висловлюються. А тут було прямо вказано, що в оточенні президента Зеленського є олігархи, яких він має позбутися. Просто прямо Рудольф Джуліані сказав про Коломойського і Боголюбова, тобто Приватбанк колишній. Так, так. Ну, так. Це група Приватбанка, бо Приватбанк не колишній, а він на сьогоднішній день державний банк. І ви знаєте, що зараз оскарження йде в суді стосовно невизнання націоналізації цієї фінансової установи. Тому знаки міжнародні були. Навіть не знаки, а прямі вказівки були сказані, і президенту Зеленському зараз прийдеться завойовувати довіру республіканської партії, представників взагалі політичних і бізнесових кіл США, і доводити, що він ніяк не пов'язаний з фігурантом справи, яке розслідує ФБР, власне Коломойським. А німці, які так і не почули відповіді, просто кажу, українці теж не почули відповіді ні по кадрових призначеннях, ні по стратегічних речах, але українці, ми ж терпільська цивілізація, ми можемо потерпіти, бо ми від терпільців походимо, тобто ми почекаємо, нам все розкажуть. А от німці чомусь... Тому що український президент, будучи кандидатом, ніяким чином не відповів на можливі... Взагалі, стосовно енергетичного питання, те, що найбільше цікавить прагматичних німців, у яких зараз є ситуація з Єврокомісією і з Данією, які заблокували до будівництва другої нитки Північного потоку-2. Ну, Північного потоку, власне, цього газогону. І є ще одне питання, відповідь на яку чекають європейці, це що буде з транзитом газу через територію України з 1 січня 2020 року. З оцим приснопам'ятним договором, який втрачає чинність з Російською Федерацією. На ці виклики стратегічні, важливі, і це безпекові питання, які лежать в сфері відання якраз президента, відповіді від команди Зеленського і взагалі від самого Зеленського, європейські партнери, видать, не отримали ні по прямим каналам, ні по дипломатичним або неофіційним каналам під час перемовин. Ну, а Франція свого представника у вигляді посла Франції пані Ізабель Дюпон, вона була представлена. Угу. Але це посол при ООН, так? Ні, це посол в Україні. В Україні, так. Да. На жаль, більше часу немає, а коли цей мем припинить своє існування у команди Зеленського, або у Зеленського сказали, коли ми побачимо... Він не припинить, це така буде тактика і стратегія на подальші декілька років спілкування з нами, з усіма суспільствами, і я думаю, назовні теж.
Так, ми почали аналізувати. Нас буде багато ще сьогодні гостей. Зокрема, ви очікуємо після новин, що до нас завітають народні депутати. Може, не на зустріч ходили, бо там казали, що зустріч була щодо розпуску. І з президентом зустрічалися лідери фракцій. От про все це дізнаємося після новин. Світлані Кушнір, подякуємо. Я вам дякую. До нових зустрічей. До нових.